Хлопчику повернуть ступню. Постраждалу від вандалів скульптуру фонтан «Діти і жаба» планують відреставрувати в межах міської програми збереження та розвитку історичного центру міста. Пам'ятник обстежили та склали акт, на підставі якого будуть відомі обсяги реставраційних робіт. Ми, як ви знаєте, направили запитання до поліції з приводу акту вандалізму і з проханням підняти матеріали відеозаписів, якщо в них є доступ до камер відеоспостереження приватних, і може вони нам нададуть якусь інформацію. Нагадаємо, в ніч з 26 на 27 січня невідомі зламали хлопчикові, який є частиною скульптурної композиції, мармурову ступню.